130 молодших спеціалістів напрямку початкова освіта, дошкільна освіта та музичне мистецтво отримали дипломи на знак завершення навчання. Також зовсім нещодавно гуманітарно-педагогічна академія святкувала 100-річчя від дня заснування. Сьогодні ми звітуємо перед державою про випуск 130 молодших спеціалістів. Мені приємно, що наші студенти – це переможці олімпіад, конкурсів. І мені приємно, що цей випуск ювілейний 100 років готує наша гуманітарно-педагогічна академія прекрасних фахівців-педагогів. За 4 роки навчання стали однією сім'єю, каже Тетяна, староста однієї із груп випускників. Сьогодні вони як група зібрались тут разом, можливо, востаннє. Ми дуже довго готувалися до цього випуску. Ми до цього дня йшли 4 роки. І зараз це просто настільки хвилююче, тому що ми розуміємо, що не всі повернуться, не всі будуть поступати на 5-й курс. І це дуже хвилююче для нас, в мене група стоїть, переживає. Ми хочемо подякувати всім викладачам, ми хочемо виразити їм свою найбільшу вдячність за всі знання, які ми отримали за цих 4 роки. На свято вручення дипломів також завітала голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. На випускника гуманітарно-педагогічної академії велика відповідальність, адже вони є провідниками знань, каже Віолета Олександрівна. Сьогодні важлива подія для гуманітарно-педагогічної академії. Зовсім недавно ми святкували 100-річчя найдавнішого закладу на теренах Поділля. Вже сьогодні ми святкуємо випуск 3 спеціальностей наших майбутніх освітян. На них велика відповідальність, адже вони є провідниками тих знань, які будуть донесені нашому майбутньому нашої України, нашим дітям. Тож саме головне, хочеться побажати всім здоров'я, злагодженої роботи з дітками. Свято випуску для уже колишніх студентів дуже хвилююче, адже у їх житті розпочинається новий, ще невідомий їм етап. Я вражена, не очікувала, що так швидко відбудеться все, тому що ніби вчора ще поступала, а сьогодні вже отримую диплом. Ну, здається, що тільки вчора ми прийшли сюди, а тут нам дали і вже за цим наші емоції, за цим наші спогади. Усі випускники академії – майбутні педагоги, які будуть навчати дітей грамоті. Це майбутні викладачі, які будуть вчити наших дітей, і їхньої фаховості буде залежати любов до тих чи інших предметів їхніх учнів. Тому побажали їм всього найкращого. Приємно, що молодь вибирає професію вчителювання.